Привіт, друзі, Крінж новини. Цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Кремль розіслав російським пропагандистам чергову методичку як потрібно висвітлювати річницю хрещення Русі 28 липня. У тексті зазначається, що пропаганда повинна розповідати росіянам про те, що хрещення Русі стало точкою становлення державності Росії. Крім того, пропагандисти повинні розповідати, що лише спільна віра дозволила східнослав'янським племенам стати єдиним народом. Також документі вказуються і противники Росії, які нібито завжди боролися із православ'ям на території України, Білорусі й Польщі. Про Польщу в документі зазначається, що польські королі насаджували католицизм та уніанство на окупованих споконвічно російських територіях, щоб розробити народ і підкорити його собі. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Особливу увагу методичці приділи на Україні. В ній зазначено, що офіційний Київ потрібно називати віровідступницьким режимом, який бореться проти української православної церкви. Московського патріархату, щоб знищити духовні зв'язки братніх народів. Водночас у тексті не вказується, що зовсім нещодавно Росія ракетними обстрілами зруйнувала спасу Преображенський собор в Одесі. Також у методичці вказується, що російські загарбники, які напали на Україну, вбивають дітей, гвалтують жінок, насправді борються з новим сатанинським режимом. Крім того, автори методички хочуть, щоб росіянам нав'язували думку, що саме Путін повернув Росії місію захисниці православної віри. Джерела видання в Кремлі повідомили, що це не випадковість. Путін надав. Далі все частіше буде згадуватися у всіх сферах діяльності РФ в рамках підготовки до виборів. Це потрібно для виборчих кампаній. Президента пов'язуватимуть із кожною подією, щоб його ім'я завжди звучало, сказав співрозмовник. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.